Всім привіт, народ! Сьогодні в нас гра в Minecraft Mini Games Skywars. IP серверу описання там. Значить, вибачаюсь за багато відсутності відео. Я буду знімати Minecraft, якщо в мене не буде відео, я буду знімати Minecraft. Тому що потрібно щось знімати. Я думаю, собі якийсь розклад там зроблю, скільки так, 2 або одне відео. У нас є скільки часу? 2 або одне відео в тиждень. Зараз в мене є одна ідейка. Там побачите наступне відео, я вже запланував. Окей. Так. Ну, давайте приступимо до гри. До речі, хочу сказати, що я не такий, як деякі блогери. Я не вирізаю ті моменти, в яких я тащу. Я просто граю. Просто знімаю, як я граю. Так, хто тут стріляється? А в мене немає. Так. Тобік. Так, щось мені стрьомно на того чувака. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Ні, та ні, серйозно. До речі, це моя улюблена карта. Вибачте, що нічого не коментував, бо дуже зосереджений був. Так, окей. Ладно, приступаємо до наступної на карті. Виберу карту. Давайте рандом. Карта. Релік. Окей, ждем. Ось наступна гра. Ну, типа Сахара. Чи як там, я не понял. Така собі карта, якщо чесно. Може, я думаю, повиживати, там, погріферити. А я думаю, зазняти антигріф. У мене є друг, він казав, що якщо потрібно, то може позичити мені аккаунт з адмінкою і з антигріфером, точніше, не з адмінкою. Я можу по антигріферити, коротше. Якщо там. Ви, якщо щось, кидайте мені я кину IP сервера в описанні, на якому цей антигріф можна знімати. А ви пишіть гріферів, я ніки. Я там пошукаю їх. Точніше, постараюсь пошукати. О, мені є плюру. Але я хочу її страшенно вбити. А то ультра? Ага, думаю, що такий, ну. На. Фух! Я просто в ультра... А чого вона просто кам'яним мечем зносила по 3 хп? Хіба вони можуть по 3 хп зносити? Зараз подивлюся і скажу. Я, коротше, не знайшов, але вроді би не можуть. О. А, то просто пишуть. Стоп, бонус швидше і перки. Ні, в них не можна бити так сильно в ультра. Та взагалі в адмін нам не можна так сильно бити. Ха. Странно. До речі, я зараз через ноутбук сиджу в Ютубі і дивлюсь, що на World of Tanks не так вже й багато просмотрів. Народ, де ви пропадаєте? Дивіться відео мої. Дивиться якихось там Роко. Та ні, жартую. Це мої друзі, натурали. Що я тільки що сказав? Дурак? Так, у Ютубе. Ютубе MP3, конечно.
Окей. Давайте ми приступимо до гри. Тут я маю на увазі на тому відео. Мені цікаво, чому чути, як я клацаю клавішами, коли проходжу паркур. Всі клавіші в бой зразу йдуть, якими там ходити треба. Коротше, тут 13 просмотрів поки що, поки я знімаю. О, вже навіть отсчет пішов. Окей, я зупиню, а то дуже довго. Окей, народ, тут така пчолка. Карта, така чітка. Так. Блін. Що за фігня? Мой канал. Так, окей. Вибачаюсь. Я всі вибачаю. Я прикалуюсь, я так не говорю. Ну я так не говорю, но я прикалуюсь. Я тільки прикалуюсь. Так, там мені... Прям так лізе в руки. Тут є алмазів багато. Я думаю собі зробити кірку алмаз. А хто мені її дасть? Так, а ну попробуємо. О, тут ще скло, я навіть не замітив. До речі, нас вже 13 підписників. Дякую за підписчики. За підписочки, до речі. За підписочки, так. Іменно так. Дякую дуже. Якщо комусь цікаво, то загалом, якщо порахувати за всі відео, в мене 187 просмотрів. Ну, немало, я б сказав. Окей. Окей, зараз подивлюсь, скільки у нас тепер. Странно. Чось ви не дивите мої сіті. Ну, ви поняли. World of Tanks відео. Я знаю, що World of Tanks не дуже популярне, але ссылка, коротше, в описанні, бо я щось не бачу того. Та яка ссылка? Що я говорю? Так. Нащо мені ті ссылки лишати? Просто забуваю описання всім, чим можна. IP, там... і все. Нормально. IP і все. Тут є сундук десь чи ні? Чи ні? Мені цікаво. Коротше, йдемо в центр, так не цікаво. Називається цікаво. Блін. ХП багато зносить мені, поки я дойду. Здохну. Ну що, почув? Я думав, що він почув. На. У нього меч зачарований. Фух, я викинув його. Так, давайте речі підберемо і... Ні! О, чого відволікатися не треба. Я таки знав, що зараз хтось прибіжить і мені капець. Але я принаймні не вирізаю. Бачите, все чесно. Давайте до наступної гри, а то вже 2 партішки, 8 хвилин зайняло. Окей, продовжуємо. Так. А тут чувак пише, коротше, блін. Коротше, там почитайте знизу. Отут почитайте над плюсиком. І подумайте, який в нього раз карт. Мені самому цікаво. Напишіть в коментах, якщо мені тяжко. А ну, можете написати, я вас не затрудняю. Я вас не заставляю. Я добрий. Так. Ще лопатою комусь там по голові дам, що стукаєте, сусідів будете. Так, ото я добрий. Так. Стройсь. Ясно.
Аж. Щось мені земля такого зробила, що я її не взяв, а ту пісок взяв. Як, не пісок, а та штука. Хаба. Якщо присилаєте мені карти, то присилайте на російських, там, українських, але не на... Ну, зараз все посипеться. Що за день? Остання гра, все. Хто тут кресло, мені скажіть? Остання гра, давайте. Народ, я маю затащити. Остання гра. Капець, як це? Що за день? Звісно, я замучений, але що за день? Вже -3, все окей. Не хвилюй, не волнуємось, не волнуємось. Так, то наділи. Дві лопати нам не надо. Їмо. О. Вже 12 хвилин йде відео і мені щось не по собі. Ясно. Окей, так, то переробляємо. Єдина гра, яку я не записую, і вона в мене не лагає, то Майнкрафт. Що? Почему? Мені самому цікаво. Просто в Майнкрафті якісь параметри такі, чи що, я не знаю. Параметри? Що, дурак, що ти сказав? Ну да, я знаю, я сказав параметри. І що тут такого? Ну буває, помилився. Ой, дурак. Вовка-драк. Взагалі я не вовк, я серфер. Ну драк. Не пали. Не пали контору, чувак. Ти строїшся чи що? Що такі звуки блоків, коли я ставлю? Бо якісь інакші блоки ставлю. Я ставлю... Не пам'ятаю, як той блок називається, але той блок ставлю, коротше, а в мене ніби дерево ставиться. О. Доски. Я всі вибачаю. Я вибачаю. Все. О, тут наші четверо. Клас. Я знаю, що там хтось на горі. Їмо. Так, в центрі нікого. Поки що. Ну, чувак, ну свали. Ну, пліз. У мене ідейка. Ран. Губа! Ха-ха! Оба. Оба-на. Хоп, це. Хоп. Ну, блін, я хотів рейс. Ладно, хоч щось. Хоч вибив його. У нього алмазний меч. Ні, він програє, якщо у нього алмазний меч, бо він не зачарований. Це... Да! Є, я казав, що затащу. Все. О, да. Є, затащив. Преміум. Він преміум якийсь був. Він з алмазним мечем ходив. Так, чекайте, запись де, а то було би тупо. Який енергії, емоції, екстрім. Народ, буду прощатися з вами. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, заходьте, грайте зі мною на сервері. Пишіть коменти, що мені можна знімати, бо ідеї ваші теж я приймаю. Ідеї в мене є, просто я приймаю ваші ідеї. Спочатку ваші забаганки виконую.